Якою, на вашу думку, має бути українська стратегія у цій війні? Я вважаю, що українцям необхідно продовжувати те, що вони роблять. Як на мене, тиск на Росію шляхом нанесення ударів по цілях в Російській Федерації є однією з небагатьох точок впливу, які має Україна. І тому важливо, щоб Сполучені Штати були більш гнучкими в тому, як Україна може використовувати їхню зброю. Які шляхи завершення війни, на вашу думку, існують на сьогодні? Як я вже казав, ви, українці, повинні змусити росіян відчути набагато більше болю. А це, на мою думку, стане можливим лише тоді, коли ситуація в Росії почне загострюватися. І вони втратять контроль не лише над Курськом, але й над іншими прикордонними територіями тощо. Минулого тижня ми побачили свого роду ескалацію, тому що Іран передав Росії балістичні ракети. Що ви думаєте про це? Це новий рівень ескалації ситуації? Як це може вплинути на міжнародну безпекову ситуацію? Я думаю, що це погано. У світі є кілька одночасних конфліктів. Дуже великий конфлікт на Близькому Сході, в який Іран також робить свій внесок. Тому я думаю, що Сполученим Штатам потрібно більше інвестувати у власну обороноздатність. І знаєте, більше працювати з партнерами і союзниками. Це не оригінальна точка зору, але я вважаю, що це все ще необхідно. Яка мета вашого приїзду до України? Я тут для того, щоб оновити інформацію про стратегічну ситуацію в Україні. Але ви знаєте, що мій центр у Стенфорді навчає багато українців, і ми маємо багато друзів, які проходили наші програми. То в мене був обід з декількома з них, просто щоб поспілкуватися і дізнатися, чим вони займаються. І які ваші відчуття тут під час війни? Очевидно, що все змінилося. Я думаю, що атмосфера на цій конференції відрізняється від тієї, що була рік тому. Тому що рік тому люди все ще сподівалися, що контрнаступ може призвести до прориву. І гадаю, зараз люди розуміють, що цього не станеться. Що ви можете сказати українцям? Можливо, побажання чи думки? Я думаю, що дуже важливо усвідомлювати, що перемога все ще можлива. Може, вам доведеться трохи переглянути умови перемоги, але важливо не здаватися в цій боротьбі, а Америці та Європі продовжувати підтримувати Україну.